На Буковині зафіксовано два спалахи африканської чуми свиней. Виявили трупи диких кабанів у мисливських угіддях та у прикордонній зоні. Наразі на осередках, де зафіксовано хворобу диких тварин, вирішили ввести карантин. А поголів'я диких кабанів, що перебувало на цій території, вирішено знищити. Чи є загроза спалаху африканської чуми свиней у свійських тварин, розкаже моя колега. Цього тижня на території Буковини виявили одразу два спалахи небезпечної для свиней хвороби – африканської чуми свиней. Цей вірус може стрімко поширюватись і знищувати цілі поголів'я, як диких, так і свійських тварин, розповідає Олександр Олександрюк, начальник головного управління Держпродспоживслужби у Чернівецькій області. Трупи одразу вісьмох диких кабанів під час планового обходу знайшли у мисливських угіддях Сторожинецького району. Нашою мобільною групою було відібрано патологоанатомічний матеріал, відправлено до Івано-Франківської лабораторії Держпродспоживслужби, де було підтверджено наявність вірусу африканської чуми свиней. Вже в цьому районі проведено всі необхідні заходи, проведено засідання Державної надзвичайної протипищної комісії, труби кабанів спалено і рештки їх захоронено, проведено відповідну дезінфекцію. Також було прийнято рішення в цих мисливських угіддях провести процедуру депопуляції. Це означає, що всіх диких кабанів, що знаходяться на території ураження, знищать. Також маємо випадок африканської чуми свиней в Новоселицькому районі, в селі Ванчаківці, на нейтральній території між Україною і Румунією. Під час планового обходу прикордонниками на березі річки Прут було знайдено також дикого кабана. Тут також вжили всіх необхідних заходів, аби унеможливити поширення вірусу африканської чуми свиней. На карантині знаходяться тільки ті осередки, де було безпосередньо виявлено трупи диких кабанів, а в сусідніх населених пунктах будуть проводитися клінічні огляди, буде проводитися роз'яснювальна робота і в разі підозри на захворювання нами будуть прийматися необхідні міри. Наразі випадків цієї хвороби у свійських тварин на території Чернівецької області не виявлено. В зоні ураження, а це 3 кілометри від осередків спалаху хвороби, всі домогосподарства перевірятимуть на наявність цього вірусу. Варто зазначити, що африканська чума свиней не несе загрозу здоров'ю та життю людини. Хвороба уражує лише диких кабанів та свиней. Анастасія Кукоячук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.